сусідів. Дорогі друзі, it is a great honor for me to open this exhibition entitled Mariupol Diasis and Photo Evidences of Russia's War Against Ukraine. As you know, just over 6 weeks ago, I traveled to Kiev to deliver a message of hope to Ukrainian people who are at war, but who are also fighting strongly for our European values and democracy. And as you can see, ladies and gentlemen, behind us, if you look for yourselves, images speak louder than words. And with this exhibition, Ruslan's aim was to allow the European Parliament, our community, to understand the dramatic situation in Ukraine that is caused by the illegal Russian invasion. The photos capture horrific moments of the war in Ukraine. And while the icon paintings on ammunition boxes reflect the stoic spirit of a nation and its defenders, so that you can feel the power of the images of Putin's crimes. They tell us that peace cannot be taken ever and anywhere for granted, and they bear testimony to the sacrifice of Ukrainians in the name of our collective freedoms. Europe has shown the world unprecedented determination, solidarity and unity against this Russian-led war. The European Union and its member states stand with Ukraine, and our European citizens stand with Ukraine, even if it means that we must make bold choices, such as banning Russian gas and oil in the European Union, because we cannot. Because we cannot de facto keep financing Russian atrocities committed on fellow Europeans. Mariupol is in our minds, in our hearts today, and basis, it's a place of prayer. And those who believe, and I think even those who don't believe, today we pray for the Ukrainian defenders. We pray for Ukrainian civilians still in Mariupol, and we pray and we hope and we act that this evacuation initiative really succeed. Сьогодні відбуваються події, які, напевно, сколихнули серце кожного українця. Що ви саме відчуваєте на цій виставці? Знаєте, я не можу сказати, що серце заспокоїлося за захисників Маріуполя. На жаль, ми розуміємо, що вся процедура їх повернення додому на даний момент, вона, напевно, до кінця, наскільки ми розуміємо, не узгоджена. І ті люди, які зробили неймовірний внесок в захист держави, в нашу спроможність тримати хребет рівно, як українці, як держава, як нація, як місто Маріуполь, вони сьогодні все ще знаходяться під величезною загрозою для їхніх життів. Який головний меседж, можна сказати, ця виставка доносить до європейців зараз? Ми не зламні. По-друге, те, що це для нас екзистенційна війна, вона для нас війна за виживання, і в нас немає іншого варіанту, як виграти цю війну. Але ми тут пояснюємо, що, я надіюся, що і ця виставка допоможе далі пояснити, що з їхньою допомогою, з спільною дією проти Росії, ми точно не тільки вистоїмо, а ми обов'язково переможемо. І Росія отримає поразку, і це найважливіше. І буде ізольована, і не буде мати економічної, ні політичної, ніякої жодної спроможності для того, щоб ще коли-небудь у своїй історії почати ще коли-небудь одну загарбницьку війну. Ані проти України, ані проти будь-якої іншої країни. А
Виставка має величезне значення для того, аби людство побачило у фотографіях, у художніх роботах, що сталося в Україні. І щоб зрозуміли всі, що саме стало причиною російської агресії. Вільна Україна, європейська Україна – це і є основна загроза для Кремля. Тому те, що роблять зараз з Україною кремлівські найманці, російські війська в Україні – це знищення народу України. Це геноцид, це знищення нашої економіки. Для того, аби вони вже відкритим текстом говорять, Україна ніколи не могла існувати як незалежна процвітаюча держава. Тут ми маємо справжніх друзів, які допомагають нам у всьому, починаючи з тим, щоб воювати з агресором, і продовжуючи з тим, щоб відбудовувати наші зруйновані війною міста. Чи відчули ви солідарність європейців з нашими зусиллями вивести з Маріуполя наших героїв? Так, звичайно, ми в тому числі і на виставці зараз добре бачимо, через що доводиться проходити і жителям Маріуполя, а основне і захисникам Маріуполя. Тому весь світ, ми знаємо, сьогодні долучився до різних заходів і акцій для того, аби впевнити агресора, проявити хоч трішечки людськості і дозволити пораненим, дуже хворим бійцям маріупольським вийти з цього міста. І на сьогоднішній день будемо сподіватися, ті домовленості, які досягнуті президентом і урядом, будуть виконуватися, і ми звільнимо наших з полону. Важке питання. Чи є у нас підстави довіряти тим людям, які взяли на себе зобов'язання? Ми ніколи їм не довіряємо. Ми завжди ведемо перемовини з агресором за допомогою наших міжнародних друзів, організацій. Тому я впевнений, що ми забезпечили, щоб як мінімум дуже добре були поінформовані міжнародні організації про те, яких домовленостей досягнули, щоб вони бачили, як вони виконуються чи не виконуються, і щоб ті механізми, які наявні у міжнародної спільноти, було задіяно для того, аби покарати агресора за невиконання тих домовленостей, які було досягнуто. Знаете, когда начались вот эти военные действия уже напрямую в феврале, и каждый день приносил только плохие новости, но не все, наверное, еще до конца понимали, что это значит, какого масштаба эта война, какой разрушительной силы и сколько мучений это приносит людям. Одна фотография, а здесь очень много хороших фотографий, оригинальных, то есть из тех мест, которые, где происходили эти убийства и эти преступления путинские, да, они расскажут намного лучше, чем 10 страниц, а то и 100 страниц. Я надеюсь, что эта выставка здесь будет как можно дольше, потому что люди должны это видеть. Эта война принесла испытания не только народу Украины, но и каждому, наверное, европейскому гражданину. Хватит ли у Европы сил преодолеть эти испытания? Европейская культура переживала большие сотрясения. И она вот в 20 веке прошла две жуткие войны. И каждый раз выходила с лучшим результатом. Что я хочу сказать? После Первой мировой войны создалась Лига наций, да? Какое-то начало сотрудничества и предотвращения войн. Так не случилось. Но Вторая мировая создала Евросоюз, то есть политическую организацию Европы. Европа еще не объединена вся. Не хватает Украины, не хватает Молдовы, не хватает других стран. И это произойдет. Время мы не имеем много. Как видим, есть много агрессоров и тех, которые хотят самого худшего соседям. А это значит, что им не место в европейской культуре. Они быть должны за чертой. Мы тут были с классом. Але мені здається дуже важливо, щоб
люди бачили це, ну, і дізнавалися про те, що відбувається в Україні, особливо в Маріуполі. Зараз, ось коли починають теж розмови і про Азовсталь, про Маріуполь, теж починає інтерес рости. Ще після Євробачення, мені здається, дуже це важливо, ця перемога була дуже важлива для всіх. І, ну, я можу сказати про себе, про нас всіх, що ми прямо відчули якесь не полегшення, але такий прямо підйом. Піднесення. Піднесення, так.